Капітан корабля, ви знаєте, пан Порошенко ніжиться на теплих островах, підраховує награбоване в українського народу гроші, узурпував владу і думає, як далі її закріпити за собою і за тим організованим злочинним угрупуванням, яке він очолює. Головна терористка перед вами, ви можете побачити. Я 29-річна дівчина, кандидат політичних наук. У мене 2 червоних дипломи. Я 10 років працювала як активістка в нашому суспільстві для нашої молоді. Нещодавно до моїх батьків, вчителька та інженер, до моєї бабусі 79 років, до моєї квартири увірвалися, провели обшуки. Пригнали 2 автобуси СБУшників міліції, забрали гроші, які мої батьки, вчителька, накопичували все життя. Ніхто з вас, ніхто з нас сьогодні не є у безпеці. Але я також знаю, чому ви сьогодні стоїте тут і чому я сьогодні стою тут. Ми захищаємо себе, своє майбутнє і свої родини. І у нас є майбутнє. Я впевнена, що ми встоїмо разом, тому що сьогодні ви всі тут, ми всі тут. Разом ми дійсно сила. І слава Україна! Ми переможемо! Порошенко, як Путін, хоче в Україні громадянської війни. Він робить те, чого Путіну не вдалося. Він розпалює мовою ворожнечі українців один проти одного. Тільки я хочу сказати, Порошенко, він, як і Путін, так і не зрозумів українців. Українці – видатні люди. Коли треба, вони підуть з дерев'яними щитами або з макетами автоматів вмирати за свою свободу. А коли треба, вони спокійно звернуть на сусідню вулицю, обійдуть Майдан Незалежності, бо вони люблять свою країну, бо ми хочемо зробити її незалежною, ми хочемо зробити її сильною, але ми хочемо її зробити і мирною. Михайло Саакашвілі, друзі! Вітаю всіх вас. Я хочу спочатку зачитати список. В січні 2018 року загинули 20 українських воїнів. Найстаршому серед бійців було 48 і наймолодшому 21 рік. Я хочу хвилинкою мовчання, щоб ми вшанували їх пам'ять. Герої не вмирають. Поки наші воїни гибли за свою родину, выполняя воинский долг и уходя в вечность, главнокомандующий Украины Петр Порошенко расслаблялся на Мальдивских островах и выкидывал сотни тысяч долларов в пучину Индийского океана. Пока украинцы гибли, верховный главнокомандующий убежал, скрылся по фальшивому паспорту и отсиживался, плевал он на наших солдат и плевал он на Украину, плевал на каждого из вас. Сейчас вы видели эти конструкции. Конструкции железные. Но для меня эти железные конструкции, это как железные памперсы для испуганного верховного главнокомандующего. В период войны нам нужен главнокомандующий железными некоторыми частями тела, а мы получили испуганного барыгу с железными памперсами. Сколько беспилотников можно было купить за цену этих конструкций?
сколько тепловизоров, сколько другого оснащения, сколько скорых можно было купить, чтобы вовремя доставить раненых бойцов с поля боя. А вместо этого они защищаются тут от нас. А Луценко, этот деградированный субъект, говорит: я как средний класс отдыхаю на Сейшелях, и любой средний класс может себе позволить потратить 50 тысяч за 5 дней. И Порошенко, и Луценко, и все их окружение давно потеряли моральное право возглавлять государство. В Украине есть древняя традиция, когда гетман был вороватым и трусливым, собирался Майдан, и его снимали, его с позором изгоняли. И мы собираемся, и мы именно собираемся это и делать в самой высокой украинской традиции. Ради Украины, руками украинцев, мирно, спокойно и справедливо. Я хочу попросить Юра Деревянко зачитать резолюцию, и потом я расскажу о дальнейшей нашей тактике. Петро Мальдівський та Юрко Сейшельський стали символами морального та інтелектуального падіння державних чиновників, які нахабно шикують на курортах під час війни. Вони крадуть не тільки наші гроші, вони крадуть нашу віру у саму можливість гідно жити у своїй країні. 4 роки після втечі Януковича можна стверджувати: вони всіх нас обдурили. Ніхто не покараний за злочини проти Майдану, корупційні схеми розрослись до небачених масштабів. Українці загнані у злидні і поставлені на межу виживання. Порошенко став гарантом безкарності для олігархів, гарантом збереження корупції, гарантом відсутності будь-яких життєвих перспектив для мільйонів українців на своїй землі. Ми викликаємо громадянина Порошенка на Майдан 18 лютого для оголошення рішення про відставку. Мы не должны уставать выходить. Мы не должны уставать протестовать. Конечно, нам хочется жить нормальной жизнью. Кому хочется просто бегать по улицам. Мы все хотим заниматься своей работой, достойно отдыхать, иметь достойную пенсию, иметь достойную возможность расти наших детей, которые вот здесь на сцене. Но у нас отняли эту возможность. И они считают, что они барыны, и мы все холопы. Что законно для них не писаны, а к нам можно применять беспредел. Поэтому воры и жулики судят нормальных людей. Поэтому я должен отсюда идти и садиться под домашний арест, когда они будут разъезжать с своими Мальдивами и Сейшелями и оттуда давать интервью против нас. Но что бы они ни вытворяли, я уверен, что они слабы как никогда. И их надо довести до конца это дело. Не дай Бог, они сейчас от вас улизнут. Тогда нам мало не покажется. Это озлобленные, мстительные, пугливые люди. Ничего нет хуже мстительного, пугливого человека, который ненавидит весь мир и который знает, что его ненавидит собственный народ. Он будет мстить украинцам все больше и больше и больше. И вместе обязательно победим эту группировку, эту банду, этих покидьков. И Украина обязательно переможет.